Це Тернопільська міська дитяча клінічна лікарня, окремий вхід. У черзі – медики. Вони готуються пройти ІФА-тестування. Штабом міської ради було прийнято рішення про необхідність тестування медичних працівників методом ІФА. Це імуноферментний аналіз проводиться для виявлення антитіл і визначення ситуації, чи перехворіли медичні працівники на COVID-19 інфекцію. Метод ІФА-тестування визначає імуноглобуліни двох типів. М говорить про гострий процес захворювання і G про те, що людина перехворіла або інфікувалася вірусом, і у неї виробилися антитіла до цього захворювання. Проводиться цей забір крові з вени, в пробірки. Далі ці пробірки доставляються сюди, в біохімічну лабораторію, де проводиться далі етап дослідження. Відкручування сироватки, підготовка самої проби до виконання роботи. І подальшому, коли вже сироватка так само готова, вона в такому вигляді починають з нею працювати, як в такому, проводиться самий етап дослідження. Отримують результат пацієнти через 2 години. Сьогодні у клініко-діагностичній лабораторії Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні тестують медичних працівників дитячої та дорослої стоматології. З усіх обстежень, проведених у цій лабораторії, наразі не зафіксували жодного позитивного результату. Також обстеження проводитимуть і далі. Люди, які перехворіли, це люди з діагнозом пневмонія, це медики, які контактували з хворими на коронавірусну інфекцію і досліджували біологічний матеріал, це працівники Держприкордонслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій і Нацполіції, і Національна гвардія, а також інші медичні працівники і фармацевти, які підлягають під категорію інші, які контактують широко з масами. 3 види тестів, 3 різні дослідження. При експрес-тестуванні аналізують саму кров, тесту ІФА – сироватку крові, а у ПЛР – матеріали мазків. Метод імуноферментного аналізу виявляє імунну реакцію на вірус, рівень антитіл, а в разі позитивного результату є підставою для ПЛР-дослідження. Першими пройшли перевірку ті медичні працівники, хто безпосередньо контактував із пацієнтами з діагнозом COVID-19.